Паляницю? Нет, спасибо, нам не нужна клубника. Як вас звати, дорогенькі? Микола. Женщина, нам не нужна паляница. Я ж розмовляю не з вами, я розмовляю з Миколою. Уважаемая, нам не нужна клубника. Ви можете нам сказати, где Чернобаївка? Звичайно, я ж не розумово відстала москалька. Там є короткий шлях. Він вас приведе прямісінько до Чорнобаївки. Ви зекономите 2 години, а нам патрони. Слухайте уважно. Ви їдете рівно 14,88 кілометри прямо. 14,88 кілометра прямо. Повернете наліво біля розбитої колони кадирівців. Далі проїдете 5 кілометрів і побачите знак з написом на російській мові. Спеціально для вас зробили. Слідкуйте далі за вказівками на дорозі, і вони приведуть вас до місця призначення. Спасибо, большое спасибо. О, зачекайте хвилинку. Ось візьміть з собою насіння в дорогу. Покладіть до кишені і щасливої дороги. Как любезно. Слава Україні, москалики. 10-й раз за неділю. Які ж телепні. Вон указатель з надписью «Чернобаївка направо». Я вижу, вижу. Доброго вечора, ми з України. Тормози, не могу.